Куры? Булоколеси куры. Секиру. Хиты на будь-який смак. Васильевич, на съемку. Радісно пісні, наша гра простенька, правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Шановні глядачі каналу СТБ, ви дивитесь сьогодні найграндіознішу програму «Караоке на Майдані» усього 2018 року. Це фінал, річний фінал. І хоч зараз 19-й рік, але сьогодні ви побачите тих, хто в минулому році перемогли у півфіналах і вибороли можливість сьогодні співати для вас. Нагадаю, що наша програма проходить за підтримки торгової марки «Королівський смак». Королівський смак, якість королівська, ціна? Шановні, королівський смак – це єдиний в Україні спонсор, який абсолютно дорого, тобто за великі гроші підтримує найкращих талановитих співаків, співачок України. Королівський смак – це нереально крутий спонсор, який уже шостий рік поспіль дарує переможцю фіналу року найкращому народному співаку України. Оцей ключ від он того автомобіля. Ваші оплески, це варте ваших аплодисментів. Повірте мені, що цей автомобіль, який сьогодні виграє один з п'яти фіналістів, це один з найдорожчих подарунків взагалі в історії українських талант-шоу. Цей автомобіль має повний електропакет, він має клімат-контроль, він новий, пахне його шкіра так, як може пахнути лише нова машина. І цей автомобіль, нагадаю, дістається за 8 пісень. Алілуя королівському смаку, ваші оплески нашому постійно надійному смачному партнеру. Ви знаєте, що сьогодні на Майдані біля мене стоїть відсотків 20 максимум глядачів, які от просто зараз гуляють по ВДНХ. Глядачі, які прийшли на зимову країну, прекрасну зимову країну. Дякуємо Жені Мушкіну, директору ВДНХ, за те, що є каток, є ялинка, є шоу Вінтера, круте шоу від Тиміченка і Братковського. Є фігури льодяні, дуже прекрасні. Є резиденція Діда Мороза, є магазин подарунків новорічних. Спасибі вам, зимова країна. Але лише 20% сьогодні – це ті люди, які зайшли з центрального входу і підтримуватимуть сьогодні наших фіналістів і просто дивляться, як відбувається фінал «Караоке на Майдані» і кому дістанеться машина. 80% – це вболівальники, які приїхали підтримувати наших фіналістів. Зустрічаємо 5 фіналістів. Перший півфінал виграв Дмитро Тищенко. Другий півфінал виграв Максим Матющенко з Алчевська. Півфінал виграв Сергій Гуменник, Кам'янець-Подільський. Четвертою півфіналісткою і єдина дівчина сьогодні – Анастасія Котвицька. Київ. Анастасія Котвицька – це та дівчина, чия щаслива рука виграла тижневу поїздку в Японії. Я скажу вам чесно, вона там ще не була, але буде, бо «Караоке на Майдані» – чесна програма. І нарешті наймолодший учасник – Павло Шокота. Павло Шокота представляє Сумську область, Суми, Ромни. Хай він сам розбереться, звідки він, але я знаю, що він сумський маленький співачок. І цей хлопчик умудрився виграти втішний півфінал. Перед вами ті, кого сьогодні ми будемо слухати у трьох турах. Перед вами один з них, хто буде володарем автомобіля. Сьогодні фінал. У фіналі мені і вам допомагають розібратися з гравцями шановні поважні судді. Ось їхні стільці. Зустрічайте! Анатолій Анатолійович, відомий телеведучий, шоумен,
Це Анатолій Анатолійович, хоч і прийшов в рукавичках «Динамо», він вів останню музичну премію «Юна». Відповідно, він абсолютно в курсі, хто як повинен співати. Другою сьогодні я запрошу на цю сцену менеджера і продюсера Яна Прядко. Менеджмент і продюсинг артистів, серед її підопічних можна назвати Олександра Рибака, переможця Євробачення, Руслану, переможця Євробачення, і, наприклад, Діму Каляденка. І третя людина тут сьогодні не просто так. Третя людина сьогодні за заслуги того, кого ця людина продюсує. Зараз ви вперше, мабуть, на свої очі побачите співака, чиї пісні ви найчастіше хотіли виконувати в цьому році. Продюсер Олега Винника Олександр Горбенко! Саша, ви загадкова, магічна істота, можна сказати, сірий кардинал українських хітів у виконанні Олега. Ми раді вас бачити сьогодні, раді бачити тебе. Анатолійович, я сподіваюся, ти будеш судити чесно, неупереджено. Вам слово дам потім. Сьогодні буде два тури. В першому турі учасники жеребкуються і співають ту пісню, яку ми їм загадали. В другому турі хто пройде? Пройде четверо із п'яти, буду співати пісні, які вони заготували вдома, на вибір. І вам треба зараз подумати, сказати, коли ви хочете, щоб журі викидало зайвих. В першому турі вибуває один гравець, у другому – два. Дмитре, в якому турі журі буде вирішувати долю учасників? В першому. В якому турі? В першому журі. В якому турі? В першому. Настя? В першому. Паша? В першому. Шановні журі! Учасники вирішили, що ви в першому турі, прослухавши їхнє виконання пісень на замовлення нами, вони будуть жеребкуватися, отримують 5 конвертів, там будуть досить складні пісні, ну як для Паші, так точно, але фінал, Паша, всі на рівних, і ви визначите, кого з одного учасника ми повинні позбутися. Так, ну і що? Жеребкування першого туру. Таміла, будь ласка, 5 пісень ми загадали вам, і ви знаєте ці 5 пісень. Перший починає все-таки наймолодший, другий буде «Леді». Пісні нетривіальні, скажу вам. Шановні журі, ми намагалися вибрати голосові пісні для наших фіналістів. Всі в рівних умовах. Я дуже не люблю передачі на кшталт «Голос діти». Скажу вам чому. Тому що там часто діти співають пісні дуже дорослі. Це не є правильним. Першим виграв півфінал Дмитро Тищенко, він і співатиме першим. Ваші оголоски. Дмитро Тищенко, Херсон. Дмитро Тищенко працює в Херсоні баристою. Що за пісня тобі попала? «Соколята». Найспівочіший бариста України, перший учасник сьогоднішньої передачі Дмитро Тищенко, Херсон, «Соколята». Крутилось пір'я на вітру, і я згадав негоду ту, в яку мене моя любов покинула. Виймали жала із грудей отча та двох моїх дітей, і вся моя любов на них рікою хлинула. Зростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти за все прости. О, як я їх не хочу відпускати. У просторі юнацької мети, в роках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте помішти. Дмитро Тищенко, правила «Караоке на Майдані» невблаганними, є куплет, приспів, передача негумова, і ми завжди це робимо протягом 20 років. Далі співатиме переможець другого півфіналу алчевський співак Максим Матющенко. Максим Матющенко співав в попередніх роках, але йому не вдалося прорватися так далеко, як це відбулося в цьому році. Яку пісню тобі сьогодні жереб підсунув? «О соле міо». О, ваші оголоски, Максиму, слухаємо, як...
гроза, на юрнай той соле, дар'я сирена, до пона темпста, перла фреска, парджана феста, ке бела коза, на юрнай той соле. Дякую! Ні, ну круто. Я вважаю, що фіналісти караоке на Майдані – це співаки, з яких не сторону будь-де. Третій півфіналіст – Сергій Гуменний, Кам'янець-Подільський. Нагадаю, в минулому році переміг представник Кам'янця-Подільського, якого звати… Дмитро Прокопов. Дмитро Прокопов був сіренькою мишкою в фіналі. А в фіналі переміг просто без варіантів для інших учасників. І я тобі цього також бажаю, як і іншим чотирьом учасникам. Яку пісню тобі викинув жереб? А ти просто кохай, Олександр Пономарьов. Боже, тобі повезло. Мрією са блакитною, ніжною. У морі любові невинно пливи. Для мене святою ти будеш і грішною. У нашім коханні з тобою ми будем нави. А ти просто кохай і будь коханою. Любов вийде дна від кохання мудв'яною. Кохай, то не сяви ти, просто кохай. Ой, назавжди. Сергій. Дякую, друзі. Ну і тобі спасибі. Будь ласка, відпочивай, чекай на вердикт судді. Далі співатиме дівчина, у якої, по-моєму, нереально крута вдача, принаймні в шоу «Караоке на Майдані». Анастасія Котвицька, Києво-Бухів. Скажи мені, будь ласка, ти реально не вірила, що ти могла виграти в Японію поїздку? Я взагалі була в шоці. Ти взагалі була? Так, мабуть, як і ви. Я був також в шоці, я тобі скажу чому, тому що мені здавалося, що ця путівка ніколи не розіграється, і я віддам гамузом з машиною. Ну! Ти перехитрила всіх нас. Яка пісня тобі випала в результаті жеребу? Дженніфер Хадсон, One Night Only. Да. Отже, слухаємо Настю і аплодуємо, якщо вона сподобається. І судді слухають. Тримайте мене, будь ласка. Дякую.
Настя Котвіцька, що ти на мене дивишся? Тут не вийшло? Трошки, трошки ні. Трошки ні? Не так, як я хотіла. Ну, щоб я так співав Хадсон, я би був щасливим на все життя. Так, і далі останній наймолодший учасник – Павло Шокота! Хлопчик, який сказав, що заробляє собі на життя, ну, на цукерки, співаючи в кафе і ресторанах Сум. Ага. Скільки тобі років, нагадай? 12. Не може бути ніякої поблажки на твій вік. Може бути лише захват від того, що ти круто виграєш ту пісню, яка залишилась в результаті жеребкування для тебе. Це пісня. Це пісня. Queen, I want to break free. Павло Шокота, пісня I want to break free. Гурт Queen. I want to break free. Да, таке акуратне, на тоненькому льоді виконання пісні, але тим не менше ти впорався, на мій погляд. Будь ласка, ваші оплески всім учасникам. 5 чоловік до сих пір мають надію пройти далі і виграти. Будь ласка, шановний журі, порадьтеся і скажіть от в цей мікрофон, що ви вирішили, хто, на вашу думку, виходячи з вашого оцінювання і виходячи з того, як глядачі відреагували, якщо вам потрібно це буде, повинен зараз нас покинути, отримати від мене втішний значок 20 років караоке на Майдані і сльози своїх уболівальників. Будь ласка, Антон Анатолійович, ти будеш сам говорити, чи ви кожен з вас? Ні, кожен скаже по слову? Да? Будь ласка, Сань, давай, ти перший. Ні, так, а він скаже. Ну от, в цьому, так. Спасибо, Анатолійович. Да, будь ласка. Я думаю, що ми погодились. Анастасія, то ли вибір пісні, то ли українцям тяжело на англійському петь, то ли ще як-то, ну, в кінці дуже сильно не попадала в ноти, тому я думаю, що Анастасія... Ти так, да? Да. Ти так, а ви, а що думаєте ви? Опасний ти, опасний, звісно, так. Так, Яночка, да. У продюсера така доля, йому треба казати так чи ні, так завжди. Ти так і виннику кажеш, ти не попав, ну, ти переспіваємо по новій. Такого не буває. А у винника таке не буває, вибачте, я забув. Будь ласка, Яно. Ні, насправді завжди легко, коли люди знають, що будуть співати, і коли повинні швидко зреагувати і зрозуміти, що вони витягнули. Щаслива ця пісня чи нещаслива для них. Принаймні, я можу сказати, що для Дмитра, для Сергія і, в принципі, навіть для Павла пісні були виграшні. Відверто. Максиму було трошки тяжко, відверто, та? І от Анастасія дійсно, не знаю, хвилювання, не хвилювання, але якщо навіть потім передивити свій виступ, все ж таки по нотах трошки гуляли. Ну, я поки що не зрозумів, як ви вирішили, Анатолійович? Ну, все одно, тут вже якось вже почули, два голоси в нас сказали, що Настя вибуває, тому я можу що завгодно зараз сказати, все одно це нічого. Я хотів сказати, що я починав дивитись караоке, коли мені було як паще, 12 років. Ось я зараз щойно про це подумав. Тому я просто хочу сказати, що я щасливий, що я тут сиджу. Мені все подобається. Настя, з Японії привези магнітик, будь ласка. Дуже хочеться. Все, дякую. Все. Журі вирішило, що в результаті жеребкування пісня, яка дісталася Насті Котвіцькій, була для неї за складною сьогодні. Журі вирішило, що Настя Котвіцька нас покидає, єдина дівчина. Що ви зробили? Настя, ми з тобою прощаємось. Можна трошки сказати? Да, будь ласка, трошки? Вже прощаюся. Я дуже вдячна своїм людям, які мене підтримували цей весь тиждень. Дякую вам всім дуже. Я дуже рада, що тут побувала. Дякую вам. Ви дуже крутий. Жаль, що це вже все. Вже все? Так.
А у вас, Анастасія Котвицька, єдина дівчина, яка мала можливість сьогодні виграти, нас покидає, так вирішило журі. Отже, в другому турі сьогодні залишились Дмитро Тищенко з Херсона, Максим Матющенко з Алчевська, Сергій Гумени з Кам'янця-Подільського, Павло Шокота з Сум. У другому турі журі також має свою роль. Ця роль буде полягати в тому, що якщо ви будете однаково аплодувати нашим учасникам, мені журі допоможе, у кого було менше, більше оплесків. Тому що зараз буде тур другий, в якому учасники співають підготовлені пісні спеціально для фіналу, і в якому ви оплесками визначаєте двох фіналістів. Хто співає перший, хто наважиться? Давайте в зворотньому порядку. Першим буде співати Павло Шокота. Зустрічайте! Паша, все справедливо, треба задом наперед зразу зараз піти. Паша, яку пісню ти вибрав зараз у фіналі? Людмила Ясінська із Новим роком. Облески. О, сусіди приїхали вболівати. Проходьте. Веселі, бо всі навколо вже готові. Всі щасливі, бо сьогодні з нами у Львові. З нами в Сумах, у Одесі та за Києвом. Хтось на люстрях, хтось банально під столом. Сусіди двічі дільничих викликали. Всі приїжджали, ми їм тричі заспівали. Вони кричали з нами весь будинок в шоку. Дорогі сусіди, ми в фіналі карантину. Каналах все те саме з легким паром. Чи є там звернення, когось там з перегаром? Та слава Богу, телевізор нам то дали. На СТБ його як світ програмували. Когось там палала сосна в нас ялина. На СТБ готують гарні лиш новини. І я попав у ящик джокером із льоту. Паша, ти мене вбив. Все. Хрюха, до побачення. Паша. Молодець! Що це було? Молодець! Я вас почув. Паша, що це було? Хто це був? Це було свято.
Паша, що це за люди? Чому ти їх не оголосив? Це нечемно. Чому не оголосив? Ти не сказав нічого, ти сказав, що зі мною виступає ансамбль танцю. Чи чого там? Що за дівчата були? За мною виступали ансамбль танцю «Візаві». О! Так, ну що, далі давайте послухаємо, яку нам несподіванку приготував Сергій Гуменний. Я не думаю, що він зараз буде з дівчатами такими майже голими. Ні, бачите, бачите. О, зачетний світерок. Ні, дівчата так і будуть. Ну, добре. Сереж, яку пісню ти приготував нам? Пісня «Ой, мамо, мамо», яка дуже мені подобається. Ой, мамо, мамо. Друзі, прошу підтримати. Вася Левицький. Ой, мамо, мамо. Шукав, щоб була нехши, між моделя головне, трошки було в голові. Де ти, де ти, де ти, де ти є? Де ти, де ти, де ти, де ти є? Виголоси разом. Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а й для любові знайде. Тому що холодно, гей! Я собі таку знайду, що підходила мені. Мила все, а головне, мама не казала ні. Де ти, де ти, де ти, де ти є? Де ти, де ти, де ти, де ти є? Ой, мамо, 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 не лайте, дівчата для роботи, а й для любові знайде. Ой, мамо, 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 не лайте, іди жаду для роботи, а й для любові знайте. Тебе недооцінив. Молодець! Молодець!
Дякую, друзі. Ти хотів сказати, що у тебе за мідна група така крута? Я хочу подякувати своїм друзям, своїм колегам. Це і мої друзі з Хмельницького музичного училища імені Владислава Івановича Заремби, волгоцьким музикантам. А також хочу подякувати шоу-балету з міста Кам'янця-Подільського «Апельсин». Дякую, друзі. Далі співає Максим Матющенко. Алчевськ. Максе, тобі буде важко, тому що у людей складається враження, що повинні бути дівчата в підтанцьовці. А! У Макса є дівчата. Інтернет творить чудеса. І я знайшов замечательний колектив танцевальний. В інтернеті? Мозаїка, да, через Інстаграм. Давай, пісня. Монатика, упали в любов і ударились в танці. Любовь упали, когда бит ударил, поднимаясь выше каждый час. Роняли память, забывали поднять, но могли замять все, что ранит нас. Там били волны дикие, был тобой убит я. Было место дикое и незаметно тихое. Неужели сон? А, остановились ли в небу не сон? Нас не поймали. И что? И мы в любовь упали, когда бит ударил. Ручки, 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 нет! Упали в любовь, ударились в танцы. Ручки! Упали в любовь, ударились в танцы. Проблемы скуки, нам сжали руки, запрещали быть честными, так хотели, чтоб тесно, но мы в любовь упали, когда бит ударил, дарил, столько мне сил уносил. Там били волны дикие, был тобой убит я, было место дикое и незаметно тихое. Жили сон, ручки на горы, остановились ли в небу не сон, нас не поймали. И что? И мы в любовь упали, когда бит ударил. Упали в любовь и ударились в танцы. Упали в любовь и ударились в танцы. Не поймали, кто не понял. Не поймали ли мы. Не поймали, кто их нанял. Облака ленивые. Не поймали, кто не понял. Не поймали ливни. Не поймали, кто их нанял. Облака ленивые. Не поймали, дураки. Не поймали выстрелы. И в любовь упали мы выше земли. Максим Матющенко. Вообще зажигалка. Ну и залишилось зустрічати останній виступаючий Дмитро Тищенко. Діма, дивись, я зараз буду перераховувати співаків, коли буде ім'я того, кого ти будеш співати, ти махнеш головою, добре? Монатик, Пономарьов, Дмитро Дмитриченко, Павло Табаков. Вінник. We'll be right back.
чьих-то сладких снах. Твое имя на чужих губах, а твоя краса обжигала всем глаза розою колючей, оставаясь мне но мне не все равно, с кем ты пьешь вино и о чем твое кино. Вино знай давным-давно, небом решено быть тебе моей вино. Пока надушла на каблуках, улыбалась белым облака, а твоя любовь добивала мою кровь розою колючей, оставаясь и все вместе. Вино мне не все равно, с кем ты пьешь вино и о чем твое кино. Кино знай давным-давно, небом решено быть тебе моей мино. Все с нами, ручки вверх, 3, 4, поехали! Вино, мне не все равно, с кем ты пьешь вино и о чем твое кино. Вино, знай давным-давно, небом решено тебе моей мино. Друзья, все. Да, будь ласка. Хочу поблагодарить шоу «Балет Европа». Пожалуйста. Аплодисменты отдельные, ребят. Спасибо. Так, вставай, будь ласка. Все, балет, дякуємо. Ви бачили шоу «Ніно» на Майдані у виконанні Дмитра Тищенка. Запрошую всіх учасників другого туру зараз сюди. Шановні журі, зараз я ще раз переаплодую всіх учасників. Мені здається, що картина по оплескам була уже ясною, але я хотів би в цьому переконатися. Хто вважає, що далі повинен співати Павло Шоко? Давайте оплески Павлові. Хочу. Хочу. Хто вважає, що далі повинен співати Сергій Гуменний? Ваші оплески Сергію. Хочу. Хочу. Та не глухий. Хто вважає, що далі повинен співати Максим Матющенко? Ваші оплески Максиму. Хто вважає, що в фіналі повинен співати, претендувати на автомобіль Дмитро Тищенко? Ваші оплески Дмитро. Значить, оголошую вердикт. Я точно попрощаюсь з Максом. Макс, є об'єктивні обставини, які не дозволяють тобі привезти величезну кількість твоїх фанатів. Я тобі вдячний і твоїй дружині за те, що ви сьогодні були разом з нами і співали. Передай привіт від нас Алчевську. Я радий, що ти в караоке на Майдані фігурував. Для твоєї дружини втішний подарунок – це корзинка з продукції торгової марки «Королівський смак». Максе? Дякую за все дуже. Усім, хто прийшов мене підтримати, дуже вам дякую.
Максим Матющенко нас покидає. І далі всім трьом учасникам, які стоять на Майдані, була майже однакова кількість оплесків. Хто вважає, що далі повинен співати Дмитро Тищенко, оплески Дмитрові? Спасибі, спасибі. Спасибі, почули. Хто вважає, що далі повинен співати Сергій Гумен і оплески Сергію? І нарешті, хто вважає, що далі повинен співати Павло Шокота, ваші оплески Пасі? Стоп! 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 У фіналі співатимуть троє! Я вам дуже вдячний, що ви були сьогодні. І я тобі вдячний. Саша, я був радий знайомству. Ми вперше, до речі, побачили Саші Гребенка. А ну-ка, будь ласка, отримайте футболки, які називаються «Я дивлюсь, караоке на Майдані». Це унікальні футболки, придумані нами одного розміру. Так, це тобі, Анатолійович. Значить, не вздумайте передавати їм там комусь, Олегам, дружинам, чи Дімі Каляденко, не дай Бог. Це ваше. Це ваші раритетні футболки. Повірте мені, через 10 років, коли ви її одягнете, ви заплачете від щастя. Отже, наше журі, оплески! Анатолій Анатолійович, Яна і Саша Горбенко прощаються з нами. А фінал буде дуже швидкоплинним. Задача нами була поставлена та Мілою нашим фіналістам наступна. Зараз кожен з них на відому вам пісню, яку ми співаємо на початку програми, заспіває куплет і приспів з реклами собі красивому. Голосуйте за мене. З Кам'янця приїхав на Майдан до вас я, щоб усі почули дзвінкий голос мій. Знаю, що є знались, що Сергій Гумени дуже давно мріє про Hyundai автомобіль. Караоке на Майдані, караоке для пісень. Ваші оплески гучні. На Майдан прийшов я, знову всі співають радісно пісні. Заберу авто я, поїду я додому і возитиму по всій країні кавуни. Караоке на Майдані, дякую усім я вам, що дали таку можливість заспівати тут і там. Я дякую нашим хлопцям. Я хочу запросити сюди до нас в коло родичів усіх трьох. Там сестру, брата, маму. Ви будете рахувати фішки. Ви хто? Мама. Ви мама кого? Тищенка Дмитрія. Так, будь ласка, мама Тищенка. Ви хто? Паша. Ви папа Паші. І Сережа, хто тут твої родичі є? А можна мені брата запросити? Будь ласка, брата. Рідний. Так. Так, окей. Значить, рахувати хоч вмієте? Звісно. Ви вмієте рахувати, мама? Постараюсь. Папа? Без Звісно. Проблем. Зараз вам роздаються фішки. Нагадаю, що ми в цьому сезоні обирали колір фішок для півфіналів. І до фіналу дійшли лише оці фішки, які ви не бачили у жодному з півфіналів. Відповідно, ви не могли десь собі там зазначити фішки. Синя фішка. Синя фішка – це та, яку зараз вам роздадуть мої помічники. І поки роздаються фішки, я визначаю найактивніших вболівальників програми «Караоке на Майдані» звід сьогоднішнього дати. Так, будь ласка, отримуйте фішки.
Зараз я роздаю значки найактивнішим болівальникам. Малеча, вам. 20 років караоке на Майдані. І нарешті вам, і капелюх тобі. Йохо. Все. Нагадаю вам, що переможець сьогоднішньої передачі отримає оцей кубок. Найкращий народний співак 2018 року караоке на Майдані. І нагадаю, що найкращий народний співак караоке на Майдані вже шостий рік поспіль отримує автомобіль від торгової марки «Королівський смак». Як тільки ми порахуємо, я вручаю ключі учаснику, і він щасливий біжить до машини. Отже, роздаємо капелюхи фіналістам. Фіналістів троє. Паша, ти перший. Ти у нас наймолодший, ти маєш пріоритет. Далі по віку. Та ви однакові якісь, не знаю, так? І сіренький Дімі. Увага! Зараз ви культурно, максимально культурно, не затоптавши конкурентів, голосуєте за учасників. Будь ласка, учасники, збирайте свої фішки. Папи, мами, стоїте на місці. Ні, ти будеш рахувати. Він сам збере, я тебе благаю. Фішки не красти один по одному. Я люблю нашу програму. Найчистіша з-поміж всіх. Але іноді складненько. Хто? Найкращий народний співак України програми «Караоке на Майдані» отримує автомобіль. Жодне талант-шоу України такий дорогоцінний подарунок не дарує. Тому що у нас найкращий партнер і спонсор. «Королівський смак», якість «Королівська сіла народна», підтримуйте ваші оплесками. Вашими оплесками підтримуємо. Це очевидний факт. Корзинки з продукції торгової марки «Королівський смак» втішать двох з трьох, хто програє. І нагадаю вам, шановні, що наступна передача, яка вийде в ефір 20 січня 2019 року, це буде остання програма «Караоке на Майдані», по-перше, на каналі СТБ, а по-друге, в історії нашої 20-літньої програми «Караоке на Майдані». Сидіть біля нас, біля телевізорів, плачте і радійте, що ми з вами завжди могли вийти на Хрещатик 15 чи в міста України поспівати. Ви дивитесь «Караоке на Майдані», ви дивитесь фінальну програму 2018 року, ви дивитесь програму, де ми розігруємо автомобілі торгової марки «Королівський смак». Я абсолютно точно знаю, чим закінчиться ця програма. Тим, що переможець весело піде до машини, його затопчуть його вболівальники по дорозі, тому що кожен захоче залізти в автомобіль і попишатися тим, що його артист сьогодні виграв. Давайте ми запитаємо у брата Сергія, яку суму фішок отримав Сергій Гуменний у фіналі? 112. 112 фішок. Ми всього роздали 300 фішок. Не докинули 8 фішок. Хтось 8 фішок не докинув. В цей момент я кажу, що ці фішки, ми про них забули. Мама, яку суму кинули Дімі, сину вашому? 99 фішок. Трьошка! Яку суму фішок кинули вашому сину Паші? Я можу зняти маску. Все, вже твої емоції нас уже не здивують, ти просто повинен... Шановні друзі, сьогодні Павло Шокота зібрав 81 фішку, але він став найменшим фіналістом караоке на Майдані. Сергій Гуменний переміг. Боже, не треба мене топтати. Сергій Гуменний! Я хочу тобі вручити. Сергій Гуменний, ти отримуєш кубок. Сергій Гуменний отримує ключі від автомобіля, який йому дарує «Королівський смак». Іди в машину, сідай. Друзі, хочу подякувати всім, але за всі програми, які були на «Караоке на Майдані», хочу подякувати батькам, які на протязі всього життя мене підтримують. Дякую моїй коханій,
Настя, я тебе кохаю. Дякую всім друзям, які сьогодні були зі мною, які мене підтримали у Кам'янці, у Києві. Дякую всім, друзі, ви є найкращі, і я горжусь вами за те, що ви зі мною. Дякую усім. І дякую спонсору показу, дякую спонсору «Королівський смак». Ви найкращі.